Сьогодні в нас ми зібралися тут громадами навколишніх сіл і Луг, Золотівка, Золі, Козаки. Це самі ті села, які можуть постраждати в тому, якщо почнеться забір води Карпатською джерельною тут поряд села Луг. Це є перше питання, тому що тут і діти, і цвіт, і ми не можемо бути забезпечені в тому, що у нас буде вода. І друге питання, яке нас дуже турбує, чому не вказано в зверненні, для видобутку яких саме корисних копалин? Воно є не вказане в зверненні. І третє питання, чому проігнороване дуже важливе і небезпечне питання те, що тут є газогін високого тиску, який є першого класу, і біля нього є 200 метрів охоронної зони. І згідно всіх постанов Кабінету міністрів про охоронну зону магістралей, не можна проводити ніяких робіт в межах 200 метрів від газогону. Чому це порушується, чому влада на це не звертає уваги? Добре, на питання. Чи ми піднімали таке питання про те, що міська рада проєкт рішення висунула на сесію, а людей не проінформувала? Не Карпатська джерельна, а міська рада. Да. Без громадських слухань. Вас це питання турбує? Ну, тому що ми і підняли зараз громади для того, щоб провести це обговорення, тому що воно не було обговорено з людьми. І про це ми взнали за 15 хвилин до сесії. Добре. Що є рішення. Так до кого у вас питання? До Карпатської джерельної? І до Карпатської джерельної, так як в нас є депутат нашого округу, є керівником Карпатської джерельної, він мав би зібрати своїх виборців, це перше. Міська рада не дала оголошення ні в газеті, ні ніде, що буде дане слухання, щоб попередити людей. Так що є питання і до Карпатської джерельної, і до міської ради. Ви тільки що не назвали всі питання до Карпатської джерельної, а до міської ради у вас не було питання. Ну, до міської ради є теж питання, чому вони не попередили, в газеті не було дане оголошення, що буде отаке слухання. Є питання і до одного, і до інших є. Тобто буде сьогодні обговорювати? Так, будемо обговорювати питання, будемо вирішувати, як і що. 2 лютого відбулася сесія міської ради, і ми знали за проєкт рішення, тому ми, Золотівська міська рада зібралася для того, щоб пройти обговорення по даному питанню, щоб вислухати думку людей, як люди на то відреагують, як що. І от сьогодні ми зібралися, щоб повністю те питання проговорити, щоб люди сказали свої бачення за, проти. Ну і буде, відповідно, напишеться протокол загальних зборів сьогоднішнього засідання, і тоді він, відповідно, на сесії міської ради буде обговорюватися. Як... Тобто попередньо ви не були повідомлені? Ні, ми не були повідомлені, ні, ми не знали, я не знала за таке, за такий проект, чисто. Я не була на сесії і я взагалі не знала, тому що у нас зараз трошки таке субсидії, пільги, дуже багато людей, ми мусили в тому напрямку зараз працювати, і на сесії цього дня я не була, і я не знала, що це, тому що в той день я приймала багато людей. Проблема одна у нас в селі, тому що вирішено питання без згоди громади про виділення земельної ділянки 5,5 гектарів. Для яких цілей? Питання нікому не доводилось. І що це буде? По-перше, ми не знаємо гарантії, яке водозабезпечення буде нашого села і сусідніх сіл. Оскільки якщо заберуть воду, у нас так в криницях води немає. Річки, джерела висохли. І взагалі не знаємо, як буде далі перспектива населених пунктів з водопостачанням. Поступили такі дані від старост сіл Струтана і Лихович, що Золотівська міська рада приймає рішення без обговорення, без порад з людьми, приймає рішення про надання Карпатській мінеральній воді, ТЗОВ Карпатські мінеральні води, розробити скважину для добутку води і доставки її на Струт. Та тема вже піднімалася 2 роки тому. То літом було, ми тоді збиралися там на тому місці, де вони хочуть. То місце між Лугом і Беневом, якщо хто орієнтується. 5 гектарів ніби. Рішення не прийшло. Через то от люди сьогодні зібралися з ініціативи старост сіл, з ініціативи міської ради. І ми проведемо обговорення. Нам може нам пояснять, що людям за то буде. Чи люди будуть за то щось віддячення, чи як. Ну, от чекаємо поки що, чекаємо. Чекаємо всіх і будемо обговорювати.
Можете прокоментувати події, які зараз відбуваються? Я не знаю, які відбуваються зараз тут. А чого ви тут зібрались? Запросили. На яку тему? Після зборів можу дати інформацію. А яка тема зборів? Ну, і раз вас туди запросили, вас теж проінформували. Так ви можете відповісти, чи ви просто не хочете відповідати? Не хочу. Чому? Не хочу. Дякую. Прошу.